трикутнику з Вадимом Трюханом, дипломатом, який до нас долучається. Вадиме, доброго ранку, раді вас вітати. Доброго ранку, студія. Традиційно радий вітати всіх вас на каналі «Четверто». Абсолютно навзаєм. От ми так в прев'ю перерахували кілька претендентів і претенденток, які називає видання «The Politico». Як ви сприймаєте такі креатури? Чи можна вважати Далю Грібаускайте українською фавориткою, такою, яка була би для нас, ну, мабуть, найбільш бажанішим і бажанішою лідеркою НАТО наступної каденції? Ну, загальновідомо, що Даля Грібаускайте, вона традиційно є таким, знаєте, другом України, є лобістом України на будь-яких дипломатичних політичних майданчиках, і зрозуміло, що її призначення було би в плюс Україні. Але тут треба дотримуватися певного балансу, коли намагаєшся визначитися, хто є найбільш оптимальною кандидатурою. Суть цього балансу полягає в тому, що людина, яка очолить НАТО, вона би мала не тільки бути другом там чи лобістом України, а повинна мала би мати таку серйозну політичну вагу в рамках НАТО і загалом на міжнародній арені. І в цьому плані якраз нашим друзям балтійцям все-таки похвастатися мало є чим. Все-таки більшу вагу мають західноєвропейські політики. Те, що там фігурують і нідерландці, і італійка Федеріка Могеріні, це говорить про те, що боротьба лише починається. От. А якщо розглядати виключно оцю трійку, то, на мою думку, найбільше шансів, звичайно, у хорватки. Чому? Тому що в неї є досвід роботи в НАТО, вона була, ну, фактично, це заступник генерального секретаря, там, чи помічник, вона звучить. От, вона має досвід, їй не треба якийсь час на розкачку, і її нормально би сприйняли і всі держави-члени НАТО, бо вже мали досвід з нею спілкування. Але, на мою думку, зараз абсолютно ще рано якісь прогнози робить. Більше того, завдання України не дати в штангу, поставивши ставку на когось одного. Ми маємо вести таку спокійну, як то кажуть, витончену гру, працювати з усіма кандидатами і в жодному випадку не виказувати своїх симпатій на користь одного. Бо нам історії з необранням нашого фаворита в США, пані Клінтон, я думаю, що повинно вийти. Обернулось надто дорого. Да. А пане Валерію, яких ви думок про цих кандидатів? Чи дійсно маємо ми тут дуже виважено підходити до якихось висловлювань стосовно майбутнього очільника Альянсу? Ну, я, знаєте, не маю такого оптимізму, що майбутній очільник Альянсу, хтось, який дуже близький, там, любить Україну, щось там суттєво змінить по відношенню до України. Ну, не та структура, де ти приходиш зі своїм статутом і починаєш управляти. Ні. Однозначно, і тим паче, практика, наприклад, тих політиків, яких я, можливо, там особисто знаю, які там були депутатами в Балтійських країнах, і вони чи політики, там міністрами, і стали політиками в Європейському Союзі, зокрема в Європарламенті, чи мають посади, ну, вони діють в парадигмі саме тих інституцій, куди вони приходять. Тобто вони свої там думки, свої позиції залишають десь ззаді. А можливо, вони до них звертаються? Так, я не заперечу, що лояльність, вона до країни має велике значення, але не буде вирішально однозначно. Тому заяви нині, те, що лунають зараз, це така, знаєте, історія Грібаускайте, це також треба десь працевлаштуватися, давайте скажемо чесно, ну, відверто. Говорити про те, що це буде така якась там надалі найуспішна політична кар'єра, ну, не знаю, можливо, але я не ставив би на це дуже багато. А в контексті нашого шляху до ПДЧ, пане Вадиме, чи можемо ми розраховувати на, от через якусь більш лояльність і більш ліберальне ставлення до України, можливо, надання нам такого статусу, надання нам плану дій щодо членства, як ймовірної супермети, принаймні, на найближчий час, на каденцію наступного чи наступної лідера чи лідерки Альянсу? Ну, дивіться, я згоден з колегою. Не генеральний секретар визначає політику НАТО. Там рішення в основному приймаються консенсусом. Відповідно, визначальна роль якраз держав-членів, а не апарату самої організації. От. Генеральний секретар, він, ну, такий собі, ну, як ніби технічна фігура, модератор. Він контактує, він намагається досягти якогось прогресу, там, вироблені позиції. От. Він доносить позиції там, зацікавлених сторін там, і таке інше. Він десь формує порядок денний, але, знову ж таки, на основі тих позицій, які є у держав-членів. Тому говорить про те, що для наступного генерального секретаря, хто би ним не став, може стати, ну, такою собі, таким собі пріоритетом там питання надання ПДЧ Україні, Грузії,
От, ну я би, відверто кажучи, не став. Тут все-таки більше це питання залежить від позиції держав-членів і від зовнішньополітичної кон'юнктури. А вона зараз, на жаль, абсолютно несприятлива для України. Тому давайте будемо, звичайно, що цю тему проговорювати із тими кандидатами, які викристалізуються десь через 8-9 місяців, не раніше, напередодні саміту, який буде проведено в Мадриді, чи в кінці травня, чи на початку червня. Але давайте будемо все-таки більш відданими ідеї виконання того, що є, використання тих інструментів, які є, саме інструментів, які нам надаються в рамках політики партнерства з розширеними можливостями, в рамках виконання річних національних програм. Завдання України, насправді, зробити так, щоб у наших критиків, у наших опонентів, які в НАТО до сих пір є, не було підстав для того, щоб затягувати ті чи інші рішення проти нас. Ну і відповідно працювати треба з усіма. І з важковиками, як то США, там Туреччина, Франція, Німеччина, так і з останньою найменшою країною, не будемо їх називати. Якщо говорити про ті ж такі прізвища, як вам видається, наскільки позитивним для нас в контексті нашого конфлікту, нашої війни з Росією, є той чинник, що одразу кілька з кандидатів мають таке достатньо критичне, різке і однозначне ставлення до Росії? А я і про Далю Грібаускайте, і про нідерландського прем'єра Рютте пам'ятаємо, звичайно, власне, ті звинувачення і ті слова, які звучать по лінії MH17 від Нідерландів до Росії, по інших аспектах. По пані Грабар-Кітарович, не знаю, може ви, пане Вадиме, додайте тут щось. Я пам'ятаю лише те, що коли вона була присутня в Москві на фіналі Чемпіонату світу з футболу, то коли розпочалася залива, Володимир Путін з нею парасолькою не поділився, і вона стояла геть мокра, поруч стояв абсолютно сухий під захистом Путін. Ну, це таке, напівжартома, але чи бачите ви якусь диспозицію у претендентів антиросійську, що могло би зіграти на користь Україні? Ну, дивіться, деякі аналітики вже роблять припущення, що в залежності від того, як буде розвиватися ситуація у відносинах з Росією, чи як буде себе вести Росія в найближчі місяці, відповідно, і з'являться більші шанси у більш антиросійських там політиків, і особливо тих політиків, які перебувають на східному флангу НАТО. Але, повторюся, що я казав на початку, мені здається, що очолювати НАТО має важковиговик, незалежно, жінка це чи чоловік, тобто людину, яку будуть сприймати президенти, прем'єри. От. Я не хотів би зараз виокремляти, хто найслабший, там, хто трошечки сильніший з тих кандидатур, їх там біля 7-8, які прозвучали. Але виокремлю от те, що мені особисто десь імпонує, це от нідерландського прем'єр-міністра. Він дуже досвідчений політик, він в дуже непростих умовах, скажімо так, показав свою здатність формувати коаліції і в рамках Нідерландів, і своїми партнерами. От. І те, що стосується його відношення до Росії, воно продиктоване якраз справою MH17. Тобто він, як ніхто, розуміє, що таке росіяни. І він, як ніхто, зіткнувся з лавиною брехні з боку Російської Федерації. І, відповідно, його довіра до Путіна там і кооператив «Озеро» перебуває на відмітці нуль. Да? От. Є у нього найбільші шанси, чи ще у когось там другого? Я зараз не берусь судити, тому що ще навіть не почалися якісь серйозні проговори, там переговори. Це перший вилив інформації американського видання, якого згадували «Політико». Да? От. Але, тим не менше, я от виключаю, що на чолі НАТО стане хтось, умовно кажучи, слабкий. Да? Хтось, хто не володіє авторитетом в Вашингтоні, в Лондоні там, чи в іншій серйозній столиці. Тут в першу чергу, мені здається, будуть як мінімум 3-4 полюси сили, які будуть визначатися. Це Вашингтон, Лондон, який зараз фактично повернувся в велику геополітичну ігру після Брекзита і почав демонструвати, скажімо так, більш проактивну свою позицію в безпековій і не тільки в безпековій сферах, в порівнянні з тією ситуацією, коли він був в ЄС. Плюс Туреччина, це дуже серйозний гравець, у якого свої і регіональні амбіції, і він уже замахується на певний такий геополітичний фактор безпеки. Ну і, звичайно, що Німеччина, Франція. От навіть прозвучало вже в одному з коментарів когось із аналітиків, що, Вашингтон не дуже прихильно ставиться до Могеріні. Через це, у неї навряд чи там з'являться серйозні шанси. І це показник. Один з цих полюсів сили каже ні, і кандидат, відповідно, сходить з дистанції. А які будуть їхні позиції, ми знаємо трошки пізніше.
Дякуємо, пане Вадиме, за включення. Спасибі за коментарі. Вадим Трюхан, дипломат, долучався до нашої розмови.